партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Краплинки дощу навесні схожі в моді. Про них розповім і в тернопільській погоді. Тож разом з вітаннями вам, як завжди, розкажу, як берегти себе від біди. Для початку докупи зберіть всі думки і прогноз погоди послухайте залюбки. Мене звати Діма, я розкажу вам прогноз погоди на 28 травня. По області хмарна, погода з проясненням, часом дощі, день грози, місцями град. Вітер південний 7-12 метрів за секунду, вдень поривчастий, температура повітря вночі 5-10 градусів тепла, вдень 16-21 градус тепла. Добрий день, ми шестикласники з 3-ї школи, почитаємо прогноз погоди на 28 травня. Місто – хмарна погода з проясненням, часом дощ, вдень гроза, град, вітер південний 7-12 метрів на секунду, вдень поривчастий, температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 18-20 тепла. Бажаю всім щасливих канікул. Хочу побажати всім, всім першокласникам, другокласникам, гарних канікул і все найкраще. Дощі не найгірше, що може чекати. Надію на сонце не варто втрачати. Та поки з хмаринок покапають сльози. Синоптики кажуть, на нас чекають грози. Як сонця, чекатиму зустрічі з вами і я. З любов'ю, ваша Оля Сабуляк. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.